Ти куди полізла? А! Всім привіт! Не у лісі. Ще трошечки, ще чуть-чуть. Вже я тут майже голо, але йдемо шукати. Бачите, ніде не дівся ягодник, все є, хватає. Переживаєте? Не знаю, чого ви так переживаєте? Тут є за що переживати. Ай, щоб живі всі були, щоб війна кончилася. Хочеться миру. І щоб ліс не нищили, то й буде все. Якось треба його почати брати. До тут тика бачиш, по пару висить. Бачиш його дін? Мені тут треба побрати. Такий спокій передаю вам. Оцю всю красу. Яка ж краса. Привикла тим телефоном так туди-сюди. Маленьку треба, так? Треба помалесеньку. Мій набирач. Дуже гарно. Я приїжджаю, я просто балдею. Я зараз стану під березу, отаку. Хороша береза, да, крепка? О, постою з вами. Наберемося сили. Будемо брати. Помалу. Помалесеньку. Сидячи на колінах, як прийдеться. Стоячи. Я таки попадає ягодник. А так добре, я так сама собі думаю, якби він був високий, то так класно. Стоячи собі береш, не треба спину гнути, не треба присідати, не треба на колінцях. Бо страшноватенько, я вам скажу. Це ж ліс, це ж таке. Може, що хочете бути. І вужик, і гадючка може бути. Я не здушину вже зараз Віталіка пережину. Ягоди вже стали набагато легше, але останній день ми ходили, то знайшла такі, де болото, і вони такі не сухі ягоди. Бо вже такі, знаєте, як суховаті. Такі ягоди, як вони сочні і всі, каже, випускають. То це ведеречко було 3 кілограма, 3200, а останній раз 3800. Виставляєте? І поки я йду, то я його вішаю, щоб не нести там на ходу гребіночкою. Взяла ягоди. Трошки наберу, десь літру може, ну півтора літра, да й зніму. Бо, як Віталій каже, щось впирається в спину, щось там як торкається, болюче, да, не можна носити. Ну, сьогодні жара, дощу в нас немає. А все, друзі, буду я брати. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі.